У виставковій залі представлені роботи трьох миколаївських художниць-ілюстраторів. Першою свої роботи презентувала Світлана Чебанова. Жінка працює в графіці, використовує один, рідше два кольори. Розповідає, улюбленою стратегією є створення візуальних метафор до написаного. Із робіт, які представлені на виставці, Світлана виокремлює вірменську серію. Я би от звернула вашу увагу в цій серії на деталі. Приміром, якщо ви побачите, подивитесь на диптих, де зображені батько і син, це балада Ованеса Туманяна, яка розповідає про те, що ніщо не вічне на землі. Такі всім зрозумілі, так, всесвітні такі речі, категорії. От ви подивитесь там, побачите, що біля сина намальовані досить ботанічно так квіти гранату, а поруч з батьком плоди гранату, а в них на сорочках є вишивки. І там намальований кожний стежочок. Художниця Тетяна Кручиніна робила ілюстрації для збірки оповідань Олександра Філоненко «Арабески і сни». Говорить, що в своїй творчості поєднала візуальну метафорику з високою декоративністю. Ізначально для книги вони були чорно-білі. Спочатку для книги вони були чорно-білі, тільки обкладинка була кольорова з золотими аплікаціями. Але коли виникла ідея зробити цю виставку, я зрозуміла, що краще їх допрацювати і зробити ще красивішими. Тому в кожну роботу я додала колір – золоту поталь. Працюю я в змішаній техніці – кольорові олівці, золота та срібна поталь. Анна Сургана дає перевагу ілюструванню дитячих книг, відображає події та образи з тексту, додає декоративні елементи. На виставці представлені роботи, які художниця ніде не виставляла. Це книга афоризмів «Шрі Чінмоє». І я зробила ілюстрації до книги, щоб це була подарункова книга. Але в Україні ми не змогли знайти видавця. Але знайшовся видавець в Чехії і потім її ще передавали в Британії. Її доповнили, зробили ангели і фей, зробили витяги з книг автора. На виставку прийшла Владлена Русова. Жінка говорить, не можна виділити якусь одну художницю, адже всі роботи гарні. Як на мене, це як популяризація тої ж книжки і популяризація образотворчого мистецтва і оцього синтезу. До речі, нещодавно ж була виставка, це, здається, в березні були ілюстрації Бахтова до видання Ліни Васильівни Костенка. От, то можна сказати, що це друга така подібна виставка. Але оце нам потрібно. Таку виставку в Миколаєві організовують вперше. Миколаївці, які полюбляють ілюстрації в книгах, такий захід сподобається, говорить кураторка Олександра Філоненко. Ілюстрацію виставляють, але тільки потрошки в бібліотеках. Але такого масштабного проєкту не було. І мені здається, що це було б цікаво. Ми спеціально розділили роботи по секторам, не змішуючи їх, щоб гості могли бачити творчість кожної окремої художниці. В залі представлено 63 роботи. Виставка триватиме до 4 липня. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.